На пошуки Євгена Тютюнника та Владислава Гавалка рідні та знайомі кинули усі свої сили. Листівками із фотографіями зниклих вже обвішаний увесь мікрорайон, де хлопців бачили востаннє. Ось цю фотографію – це найостаннє. Фотографія Влада – це зняв мій син Женя і відправив Влад якомусь із своїх друзів. Фото зробили у барі, де 1 січня Влад та Женя зустрілися, аби відсвяткувати Новий рік. Засиділися допізна. Мами хлопців майже одночасно почали за них хвилюватися. Останній раз його був дзвінок без 10-11 ночі. Мій дзвінок був 20 хвилин 12, що ми ще спілкувалися. Він сказав, я відключу, якщо ти мене будеш так безпокоїти. І я без 20-12 вже подзвонила. Він вже був вне зони. У барі Влада та Женю добре знають, вони тут постійні клієнти. Того вечора хлопці сиділи за столиком іще одним знайомим, згадує адміністратор. Але той пішов раніше. Друзі лишилися удвох, розважалися і пили пиво. Звичайно, вони були трішки випивши, але не п'яні там зовсім, вони повністю були адекватні. Відпочиваючи, вони собі спокійно танцювали, ні до кого, я не бачив, що вони з кимось спілкувалися. Тобто вони собі відпочивали вдвох. Камери відеоспостереження зафіксували, що друзі вийшли з бару після півночі. Вони у гарному настрої, добре тримаються на ногах і йдуть у напрямку Русанівки. Відтоді хлопців ніхто не бачив. У нас заявление, честно, не хотели принимать. Три дня нужно, чтобы прошло. Мальчики загуляли. Ну, в общем-то, эта песня, да, известна. Но мы настояли, чтобы приняли заявление, так как, ну, случай неординарный. Мальчики никогда ни загулов не было, ни каких-то вот ночных, чтобы куда-то пропадали. Такого не было. Родичі самотужки опитали усіх друзів та знайомих, перевірили медичні заклади і прочесали берег Дніпра. На прохання про допомогу відгукнулися десятки людей, але поки жодної цінної інформації. Рідні звернулися навіть до екстрасенсів, але і ті поки не втішили. Ну, какая-то потасовка, возможно, была. Вот, их увезли, они избиты, вот где-то они находились в замкнутом помещении вот эти дни. Многие уже звонят и говорят, что надежды уже практически нет. Поліції додати поки нічого. Кажуть, перевіряють усі можливі версії зникнення. Ми звертаємося до громадян, якщо хтось володіє хоча б якоюсь інформацією щодо місця перебування зазначених осіб, звертайтесь до Дніпровського районного управління. У центрі уваги – проспект Тичини та вулиця Серафимовича. Рідні не втрачають надії, що хтось бачив хлопців.